Здається дивним, що тут е, на енергоринку безлад і крах, а тут начисляються собі домальовуються премії. Як ми чудово напрацювали? Та що ж дивним? Нічого дивного немає і не тільки тут а в наукрзалізниці, а в Нафтогазі, а в НКРЄ, і уряд нічого не робить з цього приводу. Це не дивно, а це е, соромно і це е, дуже погано, коли вони це роблять. А... Влада на це не реагує. Дії регулятора для мене абсолютно зрозуміли. Енкар'є КП все робить для того, щоб Україна зимою знову почала купувати імпортну електроенергію. Тобто вони сьогодні спеціально банкрутують виробників, вимивають в них обігові кошти і позбавляють їх можливості підготуватися до наступного зимового опалювального сезону, тому що готуватись треба зараз. Купувати вугілля, завозити на станції, готувати систему до зими. Для всього цього треба гроші. НКРЄКП, забираючи у виробників державних, у приватних забираючи ці гроші, вони фактично штучно сьогодні, вже влітку створюють ситуацію. Коли зимою осінню скажуть, що ми не можемо жити без імпорту, бо у нас не завезено вугілля на склади, ми самі не справляємося, у нас енергетична небезпека віялових відключень і так, далі, і так далі. То от коли українцям напередодні зими будуть про це розказувати, я хочу, щоб вони згадали, що я про це попереджав влітку, і що винні у цьому будуть у закупівлі імпорту Енкарі голова Енкарі Валерій Тарасюк. Але є вихід із ситуації. Час підготуватися ще є. І ці рішення залежать від уряду і від президента. Має президент призначав членів анкаріє на посаду, він має право їх і звільнити. Я звертаюсь до президента Зеленського, звільнити голову Енкарі КП Валерія Тарасюка і членів Енкарі КП, призначених за квотою президента, звільнити з посад. Оголосити відкритий, прозорий, невідкладно конкурс на заміщення вакантних посад членів НКРЄКП. КАПЕ, щоб у цей надзвичайно важливий, у тому числі і для громадян, тому що НКРЄКП КаПЕ встановлює тарифи, і люди повинні в новий опалювальний сезон знайти зайти з надією, а не з новими збільшеними платіжками. Отже, у цей важливий орган повинні зайти професіонали, спеціалісти, які будуть Керуватися законом, які прийматимуть рішення, що дозволять відновити стабілізувати ситуацію в енергетиці, а значить в українській економіці, якщо зараз негайно не будуть житті відповідні заходи, Україна знову ризикує, як і минулої зими, купувати імпорт білоруський, російський, мільярди гривень виплачувати за цей імпорт, вимиваючи їх з української економіки, залишаючи сотні тисяч українців і їхніх сімей, прирікаючи на. Бідність, безробіття, пусті холодильники і перспективу одну, Польщу чи ще кудись на заробітки. Щоб ця перспектива не була реалізована, я вимагаю сьогодні від влади рішучих дій. рішучих дій і я вітаю ініціативу Міністерства енергетики, нового керівництва Міністерства енергетики, які дають пропозиції, як стабілізувати ситуацію угу. і підтримують ці рішення, якщо вони дадуть можливість відновити енергетичну незалежність країни.